За відсутністю мобілізаційного ресурсу на тимчасово окупованих територіях Донецької області окупаційне військове командування планує залучити до бойових дій студентів вищих закладів освіти. За попередню добу підрозділи зенітних ракетних військ знищили один літак та крилату ракету. Ударна авіація повітряних сил завдала ударів по скупченню ворожої техніки. За попередніми даними знищено близько 20 броньованих машин, боєприпаси та особовий склад. За наявною інформацією, в районі населеного пункту Олександрівка з метою поповнення втрат 107-го стрілецького батальйону, що склали понад 50%, прибуло поповнення у кількості 260 військовослужбовців, які раніше були задіяні на харківському напрямку.